Добрий ранок, Елмо! Привіт, Аміра! Вгадай, що малює Елмо? Я думаю, що це... квітка! Гарний малюнок, Елмо! Дякую, Аміра! Чекай, що це? Це тінь квітки. Що? Що? Це тінь. От послухай. Коли якийсь предмет закриває світло, з'являється тінь. Квітка має тінь у формі квітки, а колесо – тінь у формі колеса. Якщо олівець Елмо закриє світло, зараз Елмо скаже, буде тінь у формі олівця. Правильно, Елмо. Предмети різних форм мають різні тіні. Знаєш, Елмо, ми говорили про тіні, і я щось придумала. Хочеш пограти в мою нову улюблену гру? Вгадай, чия тінь? Це і Елмо нова улюблена гра теж. А як у неї грати? Нам треба допомога одного нашого друга, який дуже любить тістечка. Кошечку! Так, я тут приніс всякі штукенці, Аміро. Тут є олівчик, барабан, змій, шкарпетка дядька Луї. Чистенька. А ще мій улюблений інструмент. Труба. Дякую, Коржику. Це все чудово підходить для гри «Вгадай, чия тінь». Гаразд, Елмо. Тепер відвернися, а я намалюю тінь якогось з цих предметів. Не підглядай! І ось. Добре, Елмо, можеш розвернутись. Тепер вгадай, чия тінь! Я собі думаю, як Елмо вгадає, що то зробило таку тінь? Елмо роздивиться її форму. Так, прошу. Так, ця тінь пряма і тонка. Значить, Елмо буде шукати щось пряме і тонке. Ось, це тінь від олівчика. Та-да, ти вгадав. Так, ще, ще. Отже, наступний предмет. Гаразд, Елмо. Можеш розвертатися і вгадай, чия тінь. Ця тінь дуже схожа на татову ногу. Це малюнок тіні від таткової шкарпетки? Перевіримо. Елмо добре вміє грати в цю гру. Надто добре. Може, нам трохи її ускладнити? А спробуй вгадати тінь предмета, якого немає на цьому столі. О, Елмо спробує. Так, малий, спробуй. Що б таке цікаве нам взяти? Ну, треба подумати. Говоре. Що? Нам треба здивувати Елмо. А, та я професіонал у цьому. Я дуже добре вмію і цикати, і дивувати. Аміра вже намалювала тінь. Елмо готовий вгадувати. Майже готово. Ось. А тепер вгадай, чия тінь. Елмо знає, що цієї речі нема на столі. Але що це таке? Це схоже на носик Гровера. А це схоже на підборіддя Гровера. А що це зверху? Ага, точно! Елмо думає, що це тінь Гровера у капелюсі! Ха-ха, так, це я, ваш пухнастий друг Гровер, у своєму улюбленому капелюсі.